Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар» і дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Continental Farmers Group. Зростаємо разом». Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі. Як нині під час війни та економічної скрути дають собі раду жителі Залозеччини? Усе на білім світі неповторне. Від травинки до людини. І кожне село чи місто мають свої особливості, відмінності. Кожне цікаве по-своєму. Нині ми ближче познайомимося із Залозецькою громадою, що об'єднала навколо справжнього містечка Залісці, відомого ще із 14 століття, 18 населених пунктів немалою протяжністю. Відомо, що навіть у сусідніх селах дещо різняться говірка, обрядові звичаї, а тут громада – єдиний господарчий організм, єдині виробничі завдання. Як же нині під час війни та економічної скрути дають собі раду мешканці Залозеччини? Про це та інше люб'язно розповідає голова громади Андрій Нога. До кожного села треба мати індивідуальний підхід. Держава вже зробила реформу децентралізації, і дуже добре, що є представник в кожному селі, тобто староста, який є членом виконавчого комітету, ну і безпосередньо відстоює інтереси того села, і може приїхати сюди, на наш виконком, і всі свої проблемні моменти розказати. Ми прийняли вже 800, більше як 800 переселенців на території нашої громади. Це дуже багато, як для нас, тому що наша громада має 12 тисяч, хоча вже далеко має менше, бо багато людей із нашої громади виїхали за кордон. Ще в перші дні війни, звісно, всі боялися, ніхто не знав, як себе поводити. Також багато маємо вже хлопців мобілізованих, близько 200 солдатів зараз мають підписані контракти з Збройними силами України і несуть службу, і тим самим нас захищають. Якщо трішки зачепити тему переселенців, вона дуже така, скажу, щепетільна, вона така дуже важка для кожного, тому що приїжджає електорат далеко різний, ментальність в них трішки друга, як в нас, як ментальність на Західній Україні. В першу чергу з мовою дуже багато проблем, тому що є люди, які категорично відмовляються говорити на українській мові, розмовляти, стараються, навіть не пробують і не стараються хоча б сказати слово «дякую» по-українськи. І наші дівчата, які працюють на волонтерському штабі, мушу сказати, що вони утворилися зразу на другий день війни, це Наталя Моїсенко і Оксана Герасим'юк, вони взяли на себе ту дуже важку ношу, але за допомогою всіх людей, які є і за кордоном, і тут місцевих, ми збирали їм продуктові набори, по мірі можливості одягали наших солдатів на передовій, тут ми мали створено ДФТГ, також їх всіх одягали. По мірі можливості, знову ж таки, не маємо таких можливостей, щоб кожного одягнути, до кожного мати свій підхід. Але якщо повернутися до теми волонтерства, тут на початку мали людей і з Донецька, і з Луганська, і з Києва, з Бучі, з Ірпіня. Дуже велика проблема в них, я не знаю, це, напевно, так на генетичному рівні закладено, що ми їх хочемо образити, що просимо їх спілкуватися на українській мові, це для них як дуже сильно образливо. Ну і, звісно, на такі, скажімо, на такому підґрунті мовному було дуже багато казусів. Ну, але ми люди щирі, ми об'єдналися, ми старалися десь і забувати ці їхні образи, які вони говорили, і просто допомагати, робити свою роботу. Дуже добре, що, скажу так, ми об'єдналися всі, не тільки всією громадою, а й ті люди, які за кордоном. В перші дні це було, не знаю, там 500 дзвінків в один день і на різні месенджері, ватсапи, вайбери. Ми хочемо допомогти. Так, ми не підемо воювати, ми за кордоном, але ми готові вам допомогти ресурсами, ми готові щось там відправити. І одна з таких найактивніших наших волонтерів, Таня Побігушко, це, не знаю, ну, безподобна людина, вона десь там працює з поляками. І з Австрії забирали дуже багато продуктових наборів, і все возили сюди до нас в громаду, і ми готували наших переселенців. Вони поселилися в школах в Мильному, в Гаях Ростоцьких, в Ратищах, Піщанах, тобто, припрошую, не в Гаях Ростоцьких, а в Реневі.
І школи, садочки також прийняли на себе дуже таку важку ношу, важкий удар, тому що, по-перше, перелаштувати класи під житлове приміщення далеко не просто. Тут вже і люди допомогли, і матраси знесли, якісь там ліжка обладнували. Тобто все так, скажімо, на такому досить високому рівні, але тільки через те, що люди допомагали нам, люди і продуктами допомагали, і коштами. Кожен хотів від себе дати маленьку частинку. Вони розуміли, що вони також є складова великої армії української. Так, вони не воюють, але тим же самим вони хочуть допомогти державі, допомогти тим переселенцям, які сюди переїхали. Відомо, що війна потребує чимало затрат, і майже все лягає на плечі трудівників громад. Тил нині теж важливий у тій виснажливій, жертовній боротьбі з ворогом. Якщо повернутися до теми взагалі місцевого самоврядування і територіальних громад, точно кожен з голів нашої області та в загальному цієї України стикнувся з проблемою нехватки бюджету. То, якщо що стосується, наприклад, у нас зараз найбільша проблема – це з освітянським процесом. На початку року нам не додали 2 мільйони освітянської субвенції. І вже в лютому, навіть на початку березня, прийшла постанова з Кабміну про те, що 10% освітянської субвенції забирають назад державний бюджет для обороноздатності держави. Ну це для нас дуже великі гроші, це плюс 4 мільйони. Тобто ми зараз залишилися без 6 мільйонів, і є момент, де ми просимо зараз освітян йти відпуска за власний рахунок. Звісно, дуже багато людей до цього віднеслося. Ну, назву основна маса всіх вчителів до того віднеслася з великим розумінням, бо всі розуміють, що треба допомагати державі, і це першочергово. Але, на жаль, є люди, які до того дуже скептично поставилися. Моя думка, напевно, вони або не заглядають через вікно і забули, що на території нашої держави йде велика і дуже страшна війна, або, напевно, вони забули ідею самого вчителя. Ну, як на мене, ідея вчителя – це навчити людей не тільки рахувати, читати, писати, а навчити бути патріотом, бути українцем. І ті люди, які принципово не пишуть заяви, це, напевно, не так вони навчили своїх дітей. Бо ці діти, як правило, зараз на передовій. Це їхні випускники, їхні школярі. Ви знаєте, от момент найважчий для мене був, коли я побачив один ролик, це в нашій області, за тиждень буквально буду говорив фамілію цього солдата, але так сталося, що знає цих людей. У нього шестирічний синочок, він впав на труну, коли привезли батька, і він кричав: «Це мій татко». Після таких слів, це бачила, напевно, вся Україна, це відео моторошне, після тих слів не відмовитися від місячного укладу заробітної плати. Причому вони всі прекрасно розуміють, що немає других джерел надходження. Держава зараз поставила всі громади десь таку, скажу, таку позицію, що ну, дуже складно громадам, це однозначно, але першочергове це туди на передову. Тому я дуже сильно і користуючись нагодою хочу звернутися до освітян, якщо в них ще якісь там другі міркування, що гроші десь там в інших напрямках пішли, можу провести їх в нашу лікарню, хай побачать, які там люди, з якими можливостями, що їм потрібно. Вони всі бачать наших переселенців, що їм також потрібно. Ну і точно знають про своїх солдатів, про своїх учнів. Так що є і такі, на жаль, не дуже позитивні моменти. Ну і що стосується ще бюджету, вже на виконання бюджету наше становить більше як 500 000 гривень. У нас величезна економічна проблема, яку ми точно ближчим часом не закриємо. І прийдеться весь апарат селищної ради і тих самих старостів відправляти відпустки за власний рахунок для того, щоб хоча якось утриматись на плаву. Але це не найтяжчий момент. Найтяжчий момент був це перші дні війни, коли ніхто не знав, як себе поводити. Це величезна метушня. Ми створили ДФТГ, в якому є там 110, було точніше 110 учасників. Вони всі були одягнуті, в кожного з них була зброя в руках. Ми робили окопи, бліндажі, блокпости. До того дуже гарно віднеслося наше населення, всі населені пункти в себе також робили, хоча не було такого розпорядження від мене, але не побачили, що по центральних дорогах є, і вони хотіли захищати і свої села. Це могла бути просто там вивезений прицеп, і на прицепі сидіти там хлоп з палкою. Ну, але він розумів, що він не знає як, але він хоче захищати свою державу, бо ж ніхто ще не знав. І в перші дні ніхто не знав, як це поводити, надзвичайно складно всім було. Ну, найскладніше зараз точно це солдатам на передові, їхнім мамам, жінкам, дітям. Тут їм найскладніше. Ми ще дійсно ми в дуже хороших умовах, тому що ми маємо можливість прийти до своєї домівки, хто вийти на роботу, чи просто зайти в магазин спокійно. Там проблем набагато більше. Але ми сильні.
Ми Україна, ми точно об'єднаємося і вже об'єдналися заради спільної перемоги. І все в нас буде добре. І точно переможемо. Для того треба часу, для того треба віри, для того не забувати, хто ми є, для кого ми живемо. І підтримувати, постійно підтримувати ЗСУ. Не розчаровуватися в них, підтримувати волонтерів, не шукати в когось крайнього, не шукати десь злодіїв, бо там щось не довезли, щось не передали. Якщо так кожен скаже, то тому солдату точно нічого не зайде. З міркувань закону я не оголошую прізвищ і фамілії людей, які там на передовій, але кожен третій солдат точно щось отримав від нас. Так, звісно, на всі 200 чоловік покрити потреби їх і бронежилетів, і касків, і всього, що їм потрібно там, це не просто для нашої громади, далеко не просто. Ну, але одну третю ми забезпечили, чи могли. На старості також, до речі, зараз дуже велика ноша, тому що вони, крім того, що займаються волонтерством по своїх населених пунктах, бо майже кожен з них має внутрішньо переміщених осіб, і кожен з старостів по-різному спробує допомогти солдату, хоча зібрати там якесь, або нехай навіть банально печиво спекти. Ми були рекордсменами, ми за один день зібрали і напекли разом 2 тонни 400 печива. Це дуже багато, це було 2 автобуси, які ми завезли в координаційний штаб в Тернопілі, і ми розгружали і питали, звідки ви тут звезли, з якого то міста. Я кажу, ні, це не з міста, це з Залзецької територіальної громади. У нас ці поварі були залучені, вчителі. Також тут велика вдяка всім вчителям по школах, які організовували, то які пекли, нашим дівчатам, які організовували, ну і аграріям, які допомагали і з борошном, і з яйцями, і зі всім. Нашу увагу привернула талановито писана ікона на стіні кабінету голови громади. Побачивши, як захоплено ми реагуємо на неї, господар пояснив, що автор – харків'янин із числа внутрішньопереміщених осіб, котрі знайшли прихисток у Залістях. І запросив нас відвідати митця. І от ми підійшли до господи, в котрій проживає родина художника. Це Юрій Клопових, це його руками все зроблено, і я думаю, що він декілька слів скаже. І дійсно, ми дуже мало зробили людині, де старалися просто допомогти їй, щоб людина влилася в соціум. Він для нас зробив надзвичайно багато. Дуже багато. Він ще раз показав нашу культуру, показав свою культуру поведінки до українського краю, до того, що він робить, до того, що він любить робити. Боже, дуже приємно. Мені так приємно з вами зустрітися. Дякую. Пан голова мені запропонував, через сусіду познайомився з мешканцями, запропонували мені таку нагоду. І я зробив цю ікону, це моя ікона, з ескізів пана голови, я зробив ікону, там образ і матері, і младенця Ісуса, це все моє, такого нема, це єдина у світі така ікона, і мені тут подобалось, мені дуже подобалось, як мене прийняли усі, сусіди, пан голова, тут усі надзвичайно, наче я, місяць побув, і наче я тут завжди жив, і мені, справді, від душі захотілося зробити таку. І воно якось, мабуть, хтось і допомагав, бо воно так гарно вийшло. Самому дуже понравилася ця робота. І я дуже вдячний пану голові і громаді, і сусідам, і всім. І в мене вже тут є друзі, у малечі є друзі. І місце надзвичайно малівне, надзвичайно. Я вже зараз я покажу ще 2 картини, я написав вже, і третю вже почав. Я тут ходю, тут дивлюсь. Дуже гарне містечко. Юрій Клопоух – талановитий художник із Харкова. Спадкоємець Левітана, Айвазовського. Майстер належить до 4 жанрів – пейзаж, сюжетний живопис, натюрморт, портрет. Для громади він уже написав 4 картини. Дійсно, це безподобна робота. Дякую. Фотоапарат і камера цього так би не зняли. Тут душа є в них. Мені дуже приємно, бо як я розмовляв з паном головою, то зразу зрозумів надзвичайно розумна людина. І те, що я казав, він мені щось запропонував, а я трошки сказав, що з мого опиту мало щось трошки інше зробити, то він мгновенно пішов мені на зустріч, і ото вийшла така гарна робота. Хочеться, дуже хочеться додому. Так, і зараз, мабуть, пішки пішов, але ж малеча, і там дуже зараз в Харкові неспокійно, і
і мер, і голова Харкова, то каже, що поки не їдьте. Якщо малеча є, якщо спілкування є, у вас все. Так, так, там родичі є, там батьки з братом живуть. Батьки сказали, ми нікуди не поїдемо, ми такі вже у віці, сказали, бо ми тут ляжемо, але не поїдемо, бо це наше рідне місто. А з малечою, ну бігали, бо вони вже спати не могли. Ще такий один прекрасний маленький момент. В нашій залозецькій громаді ми почали облаштування вже нашої пляжової зони під назвою «Сонячний берег». Звісно, війна внесла свої корективи, але там того року за підтримки Івана Адамовича Чайківського, нашого народного депутата, ми реалізували першу чергу по облаштуванню нашої відпочинкової зони. Жаль, танки сезонного відпочинку ми поставили, там є з тієї сторони торговий павільйон, господарська будівля, переодіалки, душові кабіни і так далі. Цього року ще мало бути, ну звісно ж, знову ж таки, з війною ми його не реалізували, але маю надію, що ми скоро окупанта виб'ємо і все зробимо якнайкраще. Тут має бути повністю пляжова зона, катамарани, ну і в планах, навіть не в планах, це мріях є на наше озеро запустити пароплав. Оце вже буде. Це вже буде дійсно втілення нашої мрії. Ну, але, як кажуть, зараз найголовніше мир і спокій, але дана локація буде зараз дороблена своїми власними силами для того, щоб наші дітки, які внутрішньо переміщені, мали можливість прийти сюди, скористатися нашими тими речами, які ми спільно разом робимо, ну і почути себе десь трошки в такому спокійному тонусі, спокійному настрої, ну і забути за ці всі хвилі, які вони там побачили на передовій. Дійсно, роботи тут ще є дуже багато, але якщо вернутися рік до того, з чого ми починали, то до дні зарослі корчі не було нічого, за допомогою і наших місцевих підприємців, ну і найбільше, звісно, Івана Адамовича, бо це проєкт реалізовувався за кошти соцеконому. Щиро маю надію, що соцеконом до нас повернеться, і ми це все до кінця реалізуємо, і то дійсно буде дуже хороша локація. Там того року ще, навіть, я скажу так, на фундамент цього будівництва дуже багато туристів приїжджало до нас. У нас тут є рибалка, можна приїхати, купити собі білет, половити рибу. Ми даруємо 5 кілограм риби кожному, хто купив абонемент, так що вони собі можуть половити і ще й додому принести жінці. Ну, і навіть ми можемо приїхати, ТВ4 може приїхати. Звісно, ТВ4 без проблем може половити рибу. Я думаю, що ви рибаки в нас хороші, і вам точно клюнуть тут. Приємне враження на нас справила і Залозецька районна лікарня. Я кажу, як є. У нас дуже гарна зарочиста лікарня. Тут ремонти пороблені, черги нема, лікарі теж приємні і хороші спеціалісти обслуговують нас. Зараз от спокійненько, будемо казати, і тепло, і тут, будемо казати, що люди нарікань не мають зараз. Це дуже добре в мене головного лікаря, дбаю за нас, дуже добре, кажу, обслуга така, відповідна, що тут на нарікань. Хіба я не знаю, що дуже добре. Зараз ми вже з першого числа відкрили лікаря-офтальмолога, що буде прийом вести. Практично в нашій лікарні зараз є всі вузькі спеціалісти, які можуть надавати допомогу. Скільки у вас лікарів тут? Лікарів 26. Десь 20 травня ми запустили цифровий флюорограф, що то є багато значення, що вже не треба на плівку робити. І так, стаціонар на 35 ліжок, є багато хворих. І тут хворі ваші, чи тут маєте ще? В нас лежать не тільки з нашої громади, багато хворих лежать з Львівської громади, з Золочівського району, тому що підходять під каменя. Є з Кременеччини, є із Білецької громади багато хворих, є з Тернопільської громади, ті, що бувші села, які перейшли в місто Тернопіль громаду, але по старинки ще всі приїжджають сюди до нас, і ми їм надаємо допомогу, надаємо допомогу. Ну і звісно, Михайло, це ж треба сказати, що у нас є внутрішньо переміщені особи, також 5 чоловік, які приїхали з Донецької, 7 чоловік. 7 чоловік. З Донецької області, це Бахмут, Попасна, Краматорськ і вроді Вуглегорськ. Угу. От такі. Це таки важко. Двоє молодих, то йому тільки операцію зробили, ми досить з ним виходжуємо, тому що там є часткова ампутація стопи на фоні цукрового діабету, ну зараз більш-менш стабілізовується стан його. Молодий мужчина, він з 89-го року, чи з якого там, 44 роки, коротше, ну тут більше.
А решту такі з хоспісу, що їх перевели після інсультні важкі хворі, одна патологічний перелом стегна, жіночка, їх були перевели в хоспіс в Дніпро, а з Дніпра евакуаційним поїздом сюди. Ну і треба їм теж надавати допомогу і то. Ну, дійсно, з нами важко безпосередньо апарату, медсестрам важко, тому що це люди лежачі, це нове навантаження на них, сильніше навантаження. Ну, але я повторюся, ми з Залозецької громади, взагалі Західна Україна, ми щирі люди, ми готові всім допомагати, їм важко, дійсно складно, але це українці, це наші люди. Ну, я так зрозуміла, що вони, напевно, у вас і залишаться. Так, наразі поки не буде перемог, що до чого будемо. Перемога буде скоро, однозначно, просто люди, так, людям нема зараз де повертатися. Ну, люди ті молоді вже, якби тільки легше, вони б вже хотіли додому їхати, я розумію їх, але поки раз повинні бути лікування тут, щоб надати допомогу. Коли ми покидали цю надзвичайно згуртовану громаду, де люди працьовиті й доброзичливі, а голова залагоджує проблеми потребуючих, поважає підлеглих, гордиться їхніми досягненнями, до нас підходили мешканці Залісців і околиць, і кожен хотів висловитись. Послухайте, будь ласка, це не потребує коментарів. Коли я прийшов в Залісці сюди, дійсно дуже, дуже хороше містечко, приємні люди. І я вам скажу, що воно відповідає всім статусам. Ну, потрібно ще багато чого тут доробляти, але я думаю, що з нашим теперішнім мером, що це все можливе. Що можливе, бо людина хоче, людина йде до цього, щоб ми краще жили. І видно такі здвиги, що приходять у нас. Сам я з Прибовлянщини, а тут я взяття вже 12 літ. Ну, Залісці для мене стали, напевно, ще рідніші, чим в мене Прибовлянщина. Дуже мені подобаються Залісці, люди. Ну, бо ви тут корені пустили. Так, вже. Так. В мене жінка, в мене діти, колеги вже тут дуже багато є. І дуже, дуже файненьке містечко. Ми з Ренева. То Залозецька громада. Так. І як вам в громаді живеться? Ну, добре, незважаючи на теперішній час. Мені здається, що ми зараз дуже добре живемо. Голову громади знаєте добре? Так, звичайно, тому що він є нашим односельчанином. О, бачиш, попала. Так. То що можете сказати про нього? Він дуже багато старається для громади, для навколишніх сіл. Дуже хороше і дбає про те, щоб було не тільки добре, ну так як своїм односельчанинам, а й навколишнім селам всім. І всім, і людям, всім, які тут вас приїхали, напевно. Так, звичайно. Я з Ренева сама. А тут приходимо, тут магазин гарний, містечко, є що купити, ну і голова наш тут сам із Ренева, але тут же головою. Дуже добре, якби не було тільки війни, можна би було жити. З нашого села дуже багато хлопців пішло, добровольців дуже багато. І знаєте, хто на душі неприємно, бо пішли по троє дітей, полишали. Дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Хай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Continental Farmers Group. Зростаємо разом! Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.